1955 року з аргентинського Буенос-Айреса через Атлантику вирушив пароплав. Сотні його пасажирів були репатріантами, які після десятиліття міграції повертались на свою батьківщину, де тепер був Радянський Союз. Поверталися і вірили, їх чекає світле майбутнє та нові можливості у найбільшій країні рад. Мене звуть Анна, я науковиця і культурна менеджерка в Україні. I have decided I will vlog daily from my country, Ukraine, since the start of this awful war with Russia. And I could not imagine myself a vlogger a year ago. But most importantly, I could not imagine my country at war a year ago. Ще я веду англомовний блог, де розповідаю світові про війну Росії в Україні. Окрім прямих наслідків російських злочинів та руйнувань, є чимало неочевидних прийомів, які Росія використовує проти нас та й усього світу. І робить це десятиліттями, руйнуючи долі багатьох поколінь. На пароплаві, який причалив до радянського берега, була і моя родина. Повіривши радянській пропаганді, вони опинилися в країні, в якій не було місця правді. Те, що російський медійний простір давно зачищений від інакодумства, не є великою таємницею. Втім, подивитись, як розпочиналась та досі триває ця зачистка, важливо, аби розуміти, як російський інформаційний світ став таким, як він є. Коли я жив у Росії, а я приїхав у 2001 році, щороку Кремль захоплював якийсь новий телеканал. Щороку вбивали журналіста. Щороку усе це централізовувалося все більше і більше під владою Кремля. Пітер Померанцев – автор світового бестселера про становлення пропаганди путінського режиму «Нічого правдивого і все можливе». Книжка була написана після 10 років роботи на російському телебаченні. Телебачення відіграло величезну роль. Це була дійсно чи не єдина річ, яка об'єднувала цю країну. Тобто, що вже не було піонерських таборів, гуртків, як за радянських часів. Кіно не надто працювало. Радіо люди перестали слухати. Інтернет тільки починав формуватися. Саме телебачення в період десь із 1996 і до року 2012-13 було визначальним. Мабуть, єдиним періодом, коли на російському телебаченні можна було побачити критику дій влади, був період президентства Бориса Єльцина. І все б нічого. Але це ж був період Першої чеченської війни, яку розгорнула російська влада. Із всіх можливих варіантів Москва предпочла воєнний. Із всіх можливих відповідей у Чечні залишилось одно – взятися за оружие. Під час Першої чеченської війни засоби масової інформації у Росії були відносно вільними. І з'ясувалося, що влада не може контролювати те, що повідомляють ЗМІ. І тому неправильні, на погляд влади, історії досягають російської громадськості та світу. Новогодню ніч Грозний зустрічав фейерверком із гарячих російських танків. Военная смекалка подсказала генералам, что лучшего момента для взятия города, чем 31 декабря, не существует. Но российским войскам противостоят мусульмане, не употребляющие спиртного даже в новогоднюю ночь. Танки и бронетранспортеры ворвались в Грозный и сгорели дотла. Висновки, які зробили з цього періоду – не допускати повторення такого вільнодумства. Показовим і закономірним є те, що гайки на російському ТБ закручували під кожну нову військову агресію Кремля. Коли була чеченська війна, для Росії було важливо, щоб вона подавалася так, як це вигідно Кремлю. І тому проти журналістів, які бачили цю війну інакше, які говорили про незалежність Ічкерії, висвітлювали всі ці звірства російської армії в Чечні, то, звичайно, ці журналісти становили загрозу для Кремля. З приходом до влади Владіміра Путіна на Росії почалися жорстокі і радикальні обмеження свободи слова. Протести журналістів, як цей, проти захоплення НТВ, допомагали мало. Низку провідних ЗМІ було закрито.
Їхні активи поглинав державний енергетичний магнат «Газпром». It certainly seems possible that takeover will silence an important and critical voice in Russia. The Kremlin, of course, will be happy. But there are many liberals here who say that today's events have weakened democracy. Robert Moore, ITN, Moscow. But it seemed to happen step by step. Це відбувалося поступово, крок за кроком. І, можливо, це робило процес м'якшим. Було багато аргументів про те, що телеканали контролюються олігархами, а вони мають жахливі цінності. Вони мають жахливі медійні цінності. Тож ми повинні щось із цим зробити. Тобто, було багато способів, якими це намагалися обґрунтувати. Багато людей казали, заждіть, це ж явно рух до авторитаризму. Але було й багато таких, у тому числі так званих російських лібералів, які хотіли цього. Вони хотіли, щоб Путін був Піночетом. Їхній аргумент був таким: у нас хаос через корупцію та олігархію. Для ліберальних реформ нам потрібна централізація. У 2009 році указом російського президента було затверджено перелік загальнообов'язкових теле- і радіоканалів, які повинні безкоштовно мовити на всій території Федерації. Так, росіяни у своїй більшості опинились в інформаційному світі, повністю контрольованому державою. Мало того, що не можеш дивитись те, що хочеш, мусиш іще й дивитись те, що треба. Ти маєш сидіти, тобі все розкажуть в телевізорі. Все тобі розкажуть. Про тебе, в що ти віриш, що ти маєш одягати, куди ти маєш ходити, де біле, де чорне. Там розумні, в телевізорі розумні люди. Вони все знають, і вони Путіна бачили на власні очі. Навчившись контролювати телевізор, російська влада отримала нову загрозу – інтернет та соціальні мережі. Роль, яку вони можуть грати у суспільстві, стала очевидною під час громадянських протестів та революцій у Молдові, Ірані, Тунісі, Єгипті та й самій Росії початку 2010-х. Це був час, коли Росія раптово вклала величезну кількість ресурсів у набір журналістів і перекладачів. Тих, які могли б працювати в інтернеті, охоплюючи цільову аудиторію в країнах, на які вони хочуть безпосередньо впливати. Використовуючи інтернет, говорити з людьми їхньою мовою. Це був бум так званих армій тролів. І те, що Росія тоді зрозуміла про природу інтернету, сформувало тип пропагандистських операцій, які ми маємо сьогодні. У гру вступили і старі добрі репресії. Після 2014 року було ухвалено кілька законів, що розширили повноваження російської прокуратури закривати сайти та притягувати до відповідальності людей за дописи та коментарі в соцмережах. З 2022 року Роскомнадзор, який займається цензуруванням інформації в інтернеті, заблокував більше 1 мільйона сторінок та сайтів із нібито недостовірною чи екстремістською інформацією. Екстремістський контент в розумінні Роскомнадзора – це, наприклад, заклик «Ні війні». Можна потрапити за грати навіть за те, що людина там лайкнула якийсь пост в соцмережах, так? Не те, що вона щось там сказала, а просто навіть лайкнула. Тобто це теж може бути підставою, щоб опинитися за ґратами. У березні 2022 року в Росії законом посилили відповідальність за поширення недостовірної інформації та дискредитацію російської армії. За цією статтею порушено більше 8 тисяч справ. Російську армію, виявляється, багато чого дискредитує. Наприклад, аркуш паперу з кількома зірочками. Коли я писав свою першу книгу «Нічого правдивого й усе можливо», я намагався описати цей світ. І майже інстинктивно я знайшов паралелі з Німеччиною 1920-х і 30-х років. Симптоми настільки сильно повторювали шлях до фашизму в нацистській Німеччині, що тоді мене це налякало. І я подумав, що річ у мені. Я думав, що це я поганий журналіст. Знаєте, це класична річ. Ви бачите якісь симптоми і одразу думаєте: «О, це як у Німеччині». Тоді я думав, що я, напевно, просто перестарався.
Я не передбачав, що Росія стане повністю квазіфашистською державою. Але симптоми, які я бачив, які виражалися через пропаганду, мали неймовірно сильний зв'язок із тим, що сталося в Німеччині у 20-30-ті роки. Переламним моментом для російської репресивної машини став український Євромайдан. Тоді Росія програла можливість анексувати Україну по-тихому, як Білорусь, втратила свого президента-ставленика Януковича. Народ сусідньої держави скинув неугодну злочинну владу. Євромайдан наче зібрав усі страхи Путіна в одному місці. Відтоді Україна опинилась у постійному фокусі уваги російських телеканалів. Щоденні, щотижневі політичні ток-шоу більшу частину ефірного часу говорили про події в Україні. Пропагандистам важливо було показати, як до влади в Києві прийшла злочинна хунта та як погано в Україні після так званого перевороту. Запущен сценарий по разрушению Украины. Запаса прочности у страны нет. Казна пуста. Через популярність запиту «Чо там у хохлов» у російському Яндексі 2014 фраза перетворилась на мем. Росіяни з захватом включились у цю гру, їх набагато менше цікавило, що ж там у Кремлі, як справи у самій Росії. Окрім очевидної мети формувати суспільну думку щодо України та відволікати увагу від внутрішніх справ, інформаційний порядок денний РФ формував страх перед альтернативною думкою. Подивіться, як працюють, наприклад, російські ток-шоу. Там завжди є хтось, хто трішечки незгодний. І вони всі присутні в студії, вони починають кричати і закльовують його буквально. І це був такий дуже потужний сигнал усім росіянам, хто був проти, що дивіться, що з вами буде, якщо ви будете незгодні. Призвали из истории какой-то. Это не пересмотр. Ваше российское отношение к этому для нас, украинцев, неприемлемо. Да не для вас, украинцев, а для тебя, потому что ты бандеровская мразь. Інформаційний порядок денний Росії визначає пул топ-пропагандистів Кремля. Путин пойдет на прекращение огня в тот момент, как мне кажется, когда будут устойчиво обезопасены новые границы Российской Федерации, а границы это будут находиться там, где мы тоже посчитаем нужным, исходя из нашей безопасности и интересов нашего государства. Точка. Я пам'ятаю, коли я був у Москві, то брав інтерв'ю у Маргарити Симонян, великої пропагандистки, керівниці Russia Today. Вона подивилася на мене, як на якогось наївного дурня. І вона сказала, що правди немає. Є лише розповідь. Є лише розповідь. Іншими словами, не важливо, що правда. Важливо, хто розповідає кращу історію. Україна чи Росія. А якщо ти віриш у правду, старомодну правду, то ти дурень і слабак. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи? Ну, Украина, подавили эти огневые точки. Вони насправді ні у що не вірять, крім самих себе, влади та грошей. А ще вони знають, що повторювати, постійно повторювати ці злочинні ідеї – це спосіб збагатитися, спосіб прославитися. Должен пылать Берлин, Париж, Мадрид, Лондон, Вашингтон. Столицы нацистских государств, которые приняли решение воевать с Россией. 4 роки я провів у Москві. Я не релігійний. Я не та людина, яка міркує над теологією. Але через 4 роки, дивлячись зблизька на режим Путіна, я зрозумів, що є таке поняття, як зло. Люди на верхівці режиму злі. Їм байдуже людське життя. Вони не вірять ні в які цінності. Людяність, порядність, співчуття. Наче якесь божевілля зійшло і пожерло їх. У 2011 році британського журналіста Люка Гардінга, який писав про режим Владіміра Путіна, вислали з Росії без права повернення. Це був перший такий випадок з часів Холодної війни. Співробітник Федеральної міграційної служби сказав: Я запитав, чому? А він відповів: я не знаю.
І все. Мене завели в маленьку кімнату, де було написано «Зона депортації». Зачинили всередині і вигнали. Попри видворення неугодних журналістів, закриття каналів та сайтів, тотальну цензуру та темники на державних ЗМІ, говорити про те, що у росіян взагалі немає можливості доступу до правди, все ж не варто. Створити вакуум у сучасному інформаційному світі не так і просто. У Росії і в інших авторитарних країнах є більше можливостей отримати інформацію, ніж це було за часів Холодної війни. Всі росіяни можуть дізнатися про все, що відбувається в Україні, якщо захочуть. Це насправді зовсім не важко. Думка, що саме це їм заважає, просто не відповідає дійсності. Отже, якщо вони цього не шукають, на це є інша причина. Правда в тому, що Росія напала на незалежну державу, вбиває тисячі мирних людей. Легше не визнавати такої правди і шукати інших пояснень. Вони велику кількість часу перебували під впливом цієї агресивної російської пропаганди, і вони настільки, ця свідомість їхня трансформована, що вони вже не потребують цієї альтернативної інформації. Тобто вони живуть, вони прийняли цей вигаданий пропагандою світ як реальність і живуть у цій вигаданій такій реальності, сформованій різними Скабєєвими, Кисельовими. В распоряжение российских военнослужащих попали секретные документы командования Нацгвардии Украины. Эти документы подтверждают скрытую подготовку киевским режимом наступательной операции на Донбассе в марте 2022 года. У березні 2022 року Міноборони РФ виходить із сенсацією фейком. На сайті відомства публікують типовий документ Національної гвардії України, видаючи його за сенсаційне перехоплення. Організацію регулярних навчальних зборів на Львівщині, про яку йдеться в наказі, подають за підготовку наступу на Донбасі. Така легенда Міноборони припала росіянам до душі. Цілком зручна домовленість між владою і народонаселенням. То не ми напали, то ми превентивно захищалися. І це така магія. Не потрібно відчувати жодної відповідальності, тому що ми – жертви. Цей наратив жертовності повторюють знову і знову. Ви – жертви. Ви не відповідаєте за Бучу. Якщо подивитися на кремлівську пропаганду, то вона робить це дуже ефективно. Дозволяє відчувати садизм. Давайте бомбити їхні міста. Ці речі безперервно на російському телебаченні. Насолода від приниження України. Але потім треба сказати, це не наша вина. Нас змусили це робити. Нас змусили. І ви потрапляєте до тих, хто хоче, а багато людей хочуть принижувати інших. Але є відповідальність. А так, це легітимізується. Для ликвидации угрозы, которая исходила от неонацистского режима, сложившегося на Украине после переворота 2014 года, было принято решение о проведении специальной военной операции. Я, як і мільйони українців, був у Києві 24 лютого 2022 року. Російські танки йшли через кордон з Білоруссю, насувалися з окупованого Криму. Це було вторгнення Росії. Більше того, це був абсолютно імперський проєкт ліквідації України, позбавлення її культури, її мови, її землі, її народу. Просто фашистський проєкт. А те, як Путін продає це своєму народонаселенню, полягає у тому, що Росія стала жертвою агресії НАТО і була змушена це зробити. Якщо подивитись на заяви Росії протягом останніх 2 років, помітно, як вона змінює цілі своєї так званої спеціальної військової операції. Коли почалося повномасштабне вторгнення, йшлося про денацифікацію, визволення нібито історичних руських земель, демілітаризацію. А потім, коли вторгнення пішло не дуже добре, воно перетворилося на боротьбу проти НАТО та Америки. Хоча це теж чергова брехня. І річ у тому, що якщо Путін хоче миру з Україною, він може просто зупинитися і сказати: «Добре, ми виконали завдання СВО». І люди в це теж повірять. Якщо росіяни десятки років живуть у викривленому інформаційному просторі, і цим хоч якось можна пояснити їхню поведінку чи світогляд, то як бути із громадянами вільних, демократичних країн? Суспільства зі сталими цінностями свободи слова, відкриті джерела, прямі ефіри, відео з будь-якого куточка світу.
Але російська пропаганда залишається ефективною і там. Росія – головна дезінформаторка Європи. Це офіційно засвідчила доповідь Зовнішньополітичної служби Євросоюзу за 2022 рік, де вказано, що Росія причетна до 88 зі 100 випадків іноземних інформаційних маніпуляцій та втручань. За даними ЄС, війна Росії в Україні стала головною темою інформаційних атак. Мета більшості кейсів – виправдання російського вторгнення. Це ключовий урок, який західним політикам було так важко засвоїти до лютого 2022 року. Що Росія створила себе як державу-вигнаницю, яка досягає влади будь-якими можливими способами. Вона просто визнала, що отримати владу над чужими суспільствами через засоби інформації дешевше і легше, ніж шляхом прямого вторгнення. Ініціатива щодо перевірки фактів проєкту VoxCheck за майже 2 роки повномасштабної війни Росії проти України виявила більше 13 тисяч кейсів російської дезінформації про Україну в 6 країнах Європи. Це Чехія, Польща, Угорщина, Словаччина, Німеччина та Італія. Це близько 500 неправдивих новин про Україну лише на 1 місяць, лише у 6 країнах Європи. Першу половину, тобто там близько 4800 кейсів, ми зафіксували лише за 2022 рік. І ще половину, тобто ще понад 4000, лише за першу половину 2023 року. Тобто Росія збільшує свої спроби вплинути на європейську аудиторію, нарощує їх і поширює все більше і більше кейсів дезінформації про Україну. Свої фейки російська дезінформація підлаштовує під специфіку країни, в якій працює. Ми досліджували багато фейків, які Росія використовує і створює проти українців за кордоном. Наприклад, вона може казати, що там, не знаю, поляки вже там вже не можуть терпіти тих українців, але це неправда. І будь-який, наприклад, випадок, який стається з українцями за кордоном, російська пропаганда роздуває, показує, що це, не знаю, там тенденція, що це не поодинокі випадки. Для Польщі характерним є поширення дезінформації стосовно історичних подій в Україні. Якщо ж ми говоримо про такі країни, як Чехія, Словаччина, там Росія багато намагається спрямувати тем стосовно того, що нібито Польща збирається окупувати частину України. Нібито і в Європі є якась країна, яка має загарбницькі цілі, а таким чином просто відвернути увагу від того, що це Росія насправді вторглася в Україну і порушує наш суверенітет. Якщо ж ми говоримо про Німеччину та Італію, для цих країн характерним є дуже багато заяв стосовно так званого нацизму в Україні. Звіт Євросоюзу підтверджує, що вигадана тема нацизму в Україні серед найпопулярніших і тривалих наративів російської дезінформації. Майже всі наративи дезінформації, які використовує Кремль для виправдання та мобілізації внутрішньої підтримки вторгнення, можна простежити з 2013-2014 років, з часу протестів на Євромайдані, у контексті яких Кремль намагався зобразити, що Україна – це нацистська держава, неспроможна держава і взагалі не держава. Прокремлівські ЗМІ роками готували ґрунт для військового вторгнення. Якщо постійно будуть з кожної праски казати, що Україна – це країна нацистів, то людина, яка, по-перше, не знає нічого про Україну, не хоче чути, або перше чує, і коли вона перше чує таке в житті, то вона думає, ну добре, я не знаю. Відтак, одним з методів пропаганди є максимальна частотність та повторюваність потрібних повідомлень. Щоб один і той самий меседж, який би він не був безглуздий, але він для конкретного цільової аудиторії пролунав з дуже різних джерел. Щоб про це говорили політики, щоб про це говорили спортсмени, щоб про це говорили блогери, журналісти і так далі. І коли людина опиняється в цьому інформаційному баблі, вона розуміє, слухай, якщо на неї думка інша, то, можливо, моя думка хибна, раз стільки розумних людей, популярних людей про це говорять. Росія швидко адаптовується до війни і змінює меседжі своєї пропаганди відповідно до чутливих для світу тем. Один з таких оновлених меседжів російської пропаганди
корумпована Україна перепродає надану їй Заходом зброю на чорному ринку. Наратив, який стосується надання Україні західної зброї, він якраз містить різні підкатегорії, такі фейки, які з одного боку будуть говорити про те, що надання Україні зброї призводить нібито до ескалації конфлікту, нібито провокує Росію, все тому подібне. З іншого боку, можна зустріти фейки про те, що дійсно нібито Україні немає сенсу надавати зброю, бо все це буде перепродано потім на чорні ринки, і взагалі нібито українська влада лише наживається на війні. В серпні 2023 року американський телеканал CBS випустив фільм про те, що українці нібито займаються контрабандою зброї. Фільм не мав доказової бази, і після уваги та обурення до нього матеріали видалили. Але це вже розходилося в інформаційному просторі, і Росія таким чином досягала своєї цілі. А ми не знаємо, як це відбувалося. Чи це була дійсно там якась мотивація журналістів, чи це була маніпуляція журналістами, які про це писали, про ці розслідування і так далі. Але коли ми це відслідковуємо в процесі, ми бачимо, що це не випадковість, тому що меседжі абсолютно синхронізувалися з російським телебаченням пропагандистським, меседжі синхронізувалися з російськими рупорами, вони виходили ті ж самі меседжі бездоказово в західній пресі і так далі. Ми все одно не дізнаємось правди. Не все так однозначно. Погодьтесь, ви не раз чули такі аргументи у відповідь на цілком очевидні факти. Це одна з особливостей російської пропаганди. Правда має багато варіантів. Подекуди пропагандистські меседжі взагалі один одного заперечують. Україна не має чим воювати, бо американці більше не дають ракет. Бо ті, що давали, українці продали, а ті, що не продалися, росіяни знищили точними ударами. І от Україна знову обстрілює РФ американськими ракетами. Головне завдання їх – не просувати якусь ідею, а переконати весь світ, що всі брешуть, що правди немає. Що от Путін бреше, та бреше, але бреше і Байден, бреше і, не знаю, там, Шольц, і всі політики, і всі журналісти, і всі митці, всі брешуть. А якщо всі брешуть, якщо нема правди, то все дозволено. На відміну від радянської пропаганди, сучасні російські методи не завжди відверта реклама Кремля. Головна мета – зробити інформаційне поле брудним, щоб ніхто нікому ніде не довіряв. Тобто це постійна брехня про брехню, про брехню, про брехню. І, зрештою, а який тут можливий факт-чекінг? Що перевіряти, якщо це брехня, яка бреше, і при тому визнає, що вона бреше, але хоче переконати нас всіх в тому, що, зрештою, такий світ. Від того, що російську пропаганду не завжди розпізнають у світі, вона стає ще небезпечнішою. Та й працює вона на багатьох рівнях. От ви смієтесь над черговою недолугою агіткою чи роликом. Це ж очевидно. Але чи не для того вам це показують, аби впевнити? Ви легко визначаєте пропаганду. На вас вона не діє. На думку відразу приходять якісь дуже недолугі фейки, на кшталт розп'ятого хлопчика, який вже став таким мемом. І людина думає, що російська пропаганда – це завжди про пряме прославляння Путіна, про те, що, відповідно, є якийсь дуже дивний фейк, там, бойові комарі, розп'ятий хлопчик і так далі. І людина налаштовується підсвідомо щось таке шукати в інформаційному просторі. Тим часом тисячі професійно оформлених пропагандистських повідомлень серед серйозних новин потрапляють до вас у мозок непоміченими. Звіт Держдепу США, опублікований напередодні повномасштабного вторгнення у січні 2022 року, визнав, що російські канали іномовлення РТ та Спутник, фінансовані і керовані державою, є важливими елементами екосистеми російської дезінформації та пропаганди, які використовують вигляд звичайних міжнародних ЗМІ для дезінформаційної та пропагандистської підтримки зовнішньополітичних цілей Кремля. Росіяни покращили свою пропаганду. Вони стали краще використовувати сторонніх осіб. Вони використовують стандарти BBC, що потрібно мати дві точки зору.
Таким чином, ви маєте одну людину, яка каже, що на бідну Україну напали. А потім у вас є російський аналітик чи депутат Думи, який каже, що це провина Заходу. Нас спровокували тощо. І така помилкова еквівалентність є ще одним способом, яким вони просувають свою пропаганду. У них це дуже добре виходить. РТ та Спутник створили мережу з численних брендів, вебсайтів, акаунтів у соціальних мережах, що публікують контент багатьма мовами, з непрозорою структурою та без фінансової звітності. На перший погляд здається, що ці мережі, ці всі онлайн-медіа, вони ніяк не скоординовані між собою. Однак, якщо заглибитися і подивитися, як навіть онлайн-медіа в Європі перепубліковують один у одного повідомлення, ми бачимо, що, скажімо, велика частина проросійських онлайн-медіа у країнах Європи, вони перепубліковують ТАСС, РІА Новості, вони перепубліковують Спутник і Russia Today. Тобто, фактично, їх існування, ймовірно, навіть створення було для того, щоб збільшити аудиторію отримувачів російських фейків. Російські канали вільно працювали в Україні протягом всього часу нашої незалежності. З початком Революції Гідності та ще більше війни на Донбасі російська медійна пропаганда сягнула вершин своїх маніпуляцій. Це був час сюжетів про розіпнутого хлопчика в трусиках. Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболки, как Иисуса, на доску объявления прибыли. Україна заборонила мовлення російських каналів на своїй території у серпні 2014 року. І тоді росіяни змінили тактику. Здравствуй, Україна! Вітаю, Росія! Нам треба поговорити. Телеканали Медведчука з'явилися як відповідь на закриття російських каналів тут і російських соцмереж. Вони ж вирішили, що окей, якщо у нас немає доступу до української аудиторії прямого, то нам треба створити в Україні телеканали, які будуть належати нібито повністю за документами, за всім, українським громадянам. Українські громадяни будуть працювати на цих телеканалах, і їх буде неможливо закрити. Кум Путіна Віктор Медведчук вже під час війни на сході України створив власний медіахолдинг. Я с вами не совсем соглашусь, потому что националистов намного больше. Мы сейчас говорим о национал-радикалах. Це була така дуже хитра відповідь, і насправді дуже довгий час ніхто не знав, що з цими телеканалами робити. Вони розхитували наше суспільство зсередини, вони поляризували нас. Але ці дискусії тривали дуже довго, чи ми маємо маркувати ці канали, чи ми маємо закривати ці канали. Факт полягає в тому, що демократія має сама себе захищати. Тому що очевидно, що агресор, чи то Росія, чи то Китай, використовують ці надбання демократії проти неї самої. Лише у 2021 році Україна заблокувала мовлення про російських каналів 112 Україна, News One і ЗІК. Хоча на певному етапі українську владу за це критикували навіть європейці, але сьогодні ми маємо визнати, що це був правильний крок, який допоміг нам зберегти єдність уже після повномасштабного вторгнення 2022 року. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну пробудило увагу світу до інформаційних загроз. Лише у 2022 році на Заході ввели санкції проти російських пропагандистських ЗМІ, таких як Russia Today, Спутник та інші, щоб захистити свої суспільства від маніпуляцій. Загалом в Європі вже більше 30 країн блокують мовлення телеканалів РФ. Проблема у тому, що Путін використовує свободу Заходу, відкритість Заходу, щоб знищити Захід. Ми відкриті суспільства, будь-хто може писати що завгодно. Ви можете з'явитися на телебаченні зі своєю божевільною пропутінською думкою і називати це свобода слова. К концу того судьбоносного дня, когда подогреваемые Западом протесты охватили улицы, мало кто мог представить себе, что это вот-вот приведет к свержению демократически избранного правительства Украины. То есть к тому, что можно охарактеризовать только как государственный переворот при поддержке США. Ці канали, в які вкладені мільйони, десятків, мільйони сотень доларів,
Це канали, які ж, окрім простої пропаганди, ну, простої мається на увазі якоїсь такої soft power, да? Ці канали мали реальний політичний вплив, і це треба розуміти, на внутрішнє суспільство цих країн, да? І це втрата ресурсу, шаленого ресурсу. За даними аналітиків проєкту Debunk, у 2022 році Кремль витратив на пропаганду $1 900 мільйонів. У першому кварталі, коли Росія почала війну, витрати на медіа зросли втричі, порівняно з початком 2021-го. А вже всередині 2022-го російська влада просто перестала оприлюднювати ці гігантські суми. Насправді гроші ще більші, адже тут не враховані витрати на просування в соціальних мережах, утримання фабрик тролів чи величезне непублічне лобі, що працює на Путіна. Проблема кількох останніх десятиліть полягає в тому, що йому вдалося купити авторитетних західних політиків. Сільвіо Берлусконі він купив. Герхард Шрёдер. Він купив колишнього канцлера Німеччини через Nord Stream. У правліннях московських компаній сидять британські лорди, які заробляють $500 000 на рік, не особливо навіть напружуючись. І тому він вважає, що будь-кого можна купити. Понад $300 мільярдів активів Росії та російських олігархів з початком війни заморожено по світу. Тобто це лише ті активи, які відкрито належать організаціям та особам, що входять до санкційних списків. Надто довго ми були засліплені російськими грошима. Ми дозволили російським олігархам купувати наші футбольні клуби, купувати наші палаци, купувати наші газети. А це був спосіб вплинути на нашу політику, вплинути на західну демократію. Іначе розмити її, розбестити зсередини. Тепер, після повномасштабного вторгнення, це припинилося. Росії стало значно складніше будувати собі коаліцію з західними державами. Тепер вона посилює свої партнерства в Африці та Латинській Америці. Мої батьки були лікарями і дуже мріяли подорожувати світом. Але для радянських людей дозволені маршрути обмежувались країнами соціалістичної дружби. І так вони потрапили в Малі. В 70-х СРСР активно просував свою політику в Африці, відправляючи на дворічні місії кращих – лікарів, інженерів, гірників і так формуючи до себе лояльність. Зараз країни, що розташовані за тисячі кілометрів від Росії, нічого про неї по суті не знають, тонуть у позитивних спогадах про радянську допомогу. Кремль використовує це, щоб сьогодні формувати нові коаліції довкола себе. Це один із результатів тривалої та цілеспрямованої програми, яку Росія розпочала приблизно з середини попереднього десятиліття, щоб сформувати проросійське ставлення у якомога більшій кількості різних країн. Ми спостерігали за цим, задокументували та вивчили. Просто раніше ми не знали точно, для чого це потрібно. А зараз бачимо результат. Росія поширювала свої ставки на інформацію, на вплив, на спроби подружитися з кожною країною, до якої вона могла дотягнутися. І тепер це просто гра чисел. Чим більше людей голосує з вами на міжнародних форумах, таких як Генеральна асамблея ООН, тим більше вам може зійти з рук. Там величезні аудиторії, а це мільйони людей, мільйони, якщо не мільярди. Це і Азія, і Тихоокеанський басейн, і Африка, і Латинська Америка. Вони масово, на жаль, підтримують Росію, тому що вони вважають, що це є війна між Заходом, між НАТО і Росією. Росіяни не відмовляються від жодного майданчика, який можна було б використати для інформаційного впливу. Особливо, якщо йдеться про найвищі дипломатичні трибуни. Постійний представник Росії в ООН Нєбєндзя у своїх виступах поширює неймовірні російські фейки. Мережу американських секретних біолабораторій в Україні, проведення небезпечних експериментів. Мы продолжаем получать крайне тревожные документальные свидетельства того, что Министерство обороны США напрямую вовлечено в реализацию в этой стране опасных проектов в биологической сфере, имеющих признаки скрытой военно-биологической программы.
Найбільше високий дипломатичний рівень Росія використовує для того, щоб виправдати своє вторгнення в Україну і продовжити доводити світові, нібито Росія була вимушена захищатися. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападение. Ну і куди ж без інформаційної допомоги друзів-диктаторів? Путин полковник, обещал мне полковника присвоить. До сих пор не присвоил. У цій війні немає абсолютно жодного сенсу. І Росії залишається лише брехати навіть усьому світу, навіть на найвищому дипломатичному рівні, щоб і надалі хоча б якось виправдовувати, навіщо Росії обстрілювати Україну і тероризувати навіть мирне населення. Альтернативою кремлівським рупорам вважають так звані опозиційні, ліберальні медіа. «Медуза», «Дождь», «Нова газета» базуються в Європі. Вони заборонені в Росії і вже точно вільні від того, аби оглядатись на наративи Кремля. Але все одно це роблять. «Медуза» – російськомовне латвійське онлайн-видання. Війну тут називають війною, засуджують вторгнення та критикують режим Путіна. Втім, якщо читати новини «Медузи» про війну в Україні, маніпуляції очевидні. Зокрема, кремлівський наратив, що Україна бомбить мирних жителів Донбасу. Ось типовий приклад подачі новин на «Медузі». Російські військові обстріляли ракетами Львів. Українські – Ясинувату в анексованій ДНР. Тобто російський воєнний злочин, підірваний житловий будинок, в результаті якого загинули 10 людей та більше 40 були поранені, ставиться поряд з обстрілом Ясинуватої, про який повідомляє, цитата «Медузи», влада анексованої ДНР. Терористична організація ДНР для «Медузи» – влада, якій можна довіряти. Хибно вважати, що поставивши на одну площадку представника Росії і представника України і давши їм одинаковий голос, власне, можна досягнути якихось там свободи слова чи там рівності чи чомусь іншого. Ми де-факто на цю площадку беремо агресора і беремо жертву. І це апріорі не рівноцінні площадки, не рівноцінна розмова. «Нова газета Європа» зібрала добірку найстрашніших російських атак на цивільні об'єкти в Україні. Фотографії з короткими підписами. Тут розбомблені житлові будинки. Умань, Дніпро, Часів Яр, розстріляний центр в Вінниці, торговий центр в Кременчуці, вокзал в Краматорську, драмтеатр в Маріуполі. Майже кожен опис закінчується запереченням терактів від російських офіційних осіб. Немає жодного так званого ліберального медіа, чи це «Дощ», чи це «Ехо», там свої питання до них. Я думаю, що це такі медіа, які вкладаються от в це поняття за Сурковим «суверенна демократія». Тобто це такі контрольовані демократичні ЗМІ. Після початку російського вторгнення в Україну у 2022 році «Дощ» переїхав до Латвії. Канал засуджував вторгнення, тож працювати в Росії більше не міг. Що ж побачили глядачі в ефірі цього ліберального мовника? Те, як ведучий закликав повідомляти про факти поганого оснащення російських мобілізованих солдатів, аби допомагати їм. Ми надіємося, що многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, честно говоря, бросают в ужас. Мовлення «Дождя» після цього заборонили не лише в Латвії, а й в Литві та Естонії. Ведучого спочатку ніби звільнили, але потім попросили повернутись. А «Дождь» поїхав далі. Тепер, як опозиційний російський канал, він мовить з Нідерландів. 6 червня 2023 року Росія скоїла страшний терористичний акт. Підірвала дамбу Каховської ГЕС, яку захопила і контролювала ще з першого дня вторгнення, 24 лютого 2022 року. Десятки загиблих та зниклих безвісти людей, сотні потерпілих, тисячі евакуйованих сімей, які рятувались, лишаючи свої будинки. Назавжди змінений ландшафт. Екологічна шкода, яку важко навіть оцінити. Коли підірвали Каховську дамбу,
Я написав дуже і дуже гнівну колонку у британській газеті. Я вперше побачив певний опір. Люди сумнівалися у тому, що ж там відбулося. Мені це було дуже і дуже цікаво. Я висунув гіпотезу, що коли люди стикаються з чимось таким величезним, на що вони не можуть відповісти, вони починають це заперечувати. Це трохи схоже на зміну клімату. Дослідження Інституту демократії засвідчило, як про підрив ГЕС писали опозиційні «Медуза» та «Новая газета». Бачимо класичне формулювання «сторони звинувачують одна одну». А це слова, якими найчастіше розповідали про теракт. Руйнування, затоплення, наче стало щось випадкове чи ненавмисне. А це ніщо інше, як дуже вигідний Кремлю наратив. Ніякого підриву не було. Під незалежні джерела інформації найчастіше маскуються і анонімні телеграм-канали. Через те, що інформація в Телеграмі особливо не модерується, російській пропаганді у цьому російському месенджері живеться дуже комфортно. Телеграм – це, напевно, найбільша загроза нашому інформаційному простору, адже у Телеграмі будь-хто може створити безліч телеграм-каналів, вести їх абсолютно анонімно і поширювати таким чином абсолютно будь-які неправдиві заяви. І у цій обгорці анонімності, ексклюзивності, нібито альтернативності інформації далі можна спостерігати повторення ледве не слово в слово тих самих заяв, які до цього можна прочитати на РІА Новості, Мрідовка або у російських воєнкорів чи в інших російських джерелах. Фахівці VoxCheck дослідили, як пропагандистські телеграм-канали злагоджено запускали кампанії з усіма основними тезами російського агітпропу. Нацисти в Україні, на нас напали, біолабораторії і так далі за методичками. Пропаганда повторюється знову і знову, тому що пропаганда використовує дуже схожі потреби суспільства. І вона повторюється знову і знову і знову. Я маю на увазі, що основи пропаганди насправді не змінюються. Технології змінюються. Змінюється ідеологія, але фундаментальні. Базові бажання, які вона використовує, залишаються ті самі. Я точно бачу спадкоємність між радянською пропагандою та російською пропагандою сьогодні, за режиму Володимира Путіна. Я вважаю, що однією з ключових ідей є ідея істини. І якщо ви подивитеся на більшовицьку пропаганду, подивіться на Леніна. Ленін не вірив у правду. Він вважав, що істина – це свого роду буржуазна ідея, буржуазна конструкція. А революційна боротьба була якоюсь вищою правдою. Путін в якомусь сенсі такий самий. Частина моєї родини сумнівалась, чи повертатись з Аргентини в Радянський Союз. Аргентинці попереджали репатріантів про закриті кордони і цензуру. Бабця пообіцяла чесно написати про все у листі. Якщо життя складне і режим контролює написане, наприкінці вона поставить хрестик. По приїзді бабця відразу написала листа родині і в кінці поставила не один, а 3 хрестики.